Невакциновані на вихід. МОЗ затвердило перелік працівників, для яких із понеділка щеплення обов'язкові. Нагороди дослідникам Революції Гідності. У Києві визначили переможців конкурсу імені Сергія Кемського. Скандал навколо віскі. У Держдепі не можуть знайти дорогі подарунки, які вручали першим особам держави. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. 26,5 тисяч випадків коронавірусу в Україні за минулу добу. Одужало удвічі менше. Померло, як і напередодні, майже 7 сотень людей. Ушпиталили 5,5 тисяч. У червоній зоні карантину 15 регіонів і столиця. Щодо темпів імунізації, то дві дози протиковідної ін'єкції зробили понад 7,5 мільйонів українців. І найактивніші в цьому – кияни. Із них уже вакцинувалися половина. На Полтавщині, Дніпропетровщині та Київщині щеплених 40%, найменше імунізованих – на Луганщині, Донеччині і Закарпатті. Уже з наступного понеділка невакцинованих чиновників і педагогів не допускатимуть до роботи. Із 8 листопада набуває чинності постанова Кабміну про відсторонення певних категорій працівників, які відмовляються або ухиляються від щеплень проти COVID-19. Кого це стосується і хто може уникнути заборони, розкаже Кирило Воронко. Мінохорони здоров'я своїм наказом визначило конкретний перелік професій, для яких вакцинація обов'язкова. Щеплення проти COVID-19 повинні зробити чиновники органів виконавчої влади, держадміністрацій і працівники закладів освіти – від вишів до дитячих садочків, від педагогів до прибиральниць. Не можуть бути відсторонені від роботи щеплені однією дозою протиковідного препарату, а також ті, хто має протипоказання до імунізації або вже перехворіли коронавірусом. У такому разі людина має надати медичний висновок – форму 28. Довідка про тимчасові протипоказання лікар видає на період від 3 або більше місяців. Тим, хто одужав, документ надають максимум на 3 місяці. Потім потрібне щеплення. Окрім того, у МОЗ уже підготували доповнення до переліку працівників, вакцинація для яких стане обов'язковою. Тож приготуватися треба тим, хто працює в соціальних закладах і в установах, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Кирило Воронко, новини, телеканал «Інтер». Володимир Зеленський підписав закон про деолігархізацію. Він набуде чинності через 6 місяців після офіційної публікації. Вести реєстр олігархів доручено РНБО, яке очолює президент. Саме в його офісі наполягали на таких повноваженнях для Радбезу. Зранку автограф під документом поставив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Після того, як президенту віддогодили, можна і урядовців заслухати. Перед депутатами звітував міністр енергетики Герман Галущенко. Про підготовку до опалювального сезону чула й наша Ксенія Барвіненко. Ми пройдемо спокійно і вийдемо ще міцнішими з цього опалювального сезону. Так, міністр енергетики Герман Галущенко обіцяв українцям теплі батареї та стабільні тарифи. Каже, і електроенергії вистачить. Буде атомна генерація. І газу у сховищах достатньо. Більше 18 мільярдів кубічних метрів. І насправді такий рівень наповнення підземних сховищ перевищує на 13% середні показники. Ми впевнені, що ми 100% забезпечимо необхідний об'єм газу і відповідну ціну стосовно наших споживачів. Та в депутатів свої розрахунки не такі оптимістичні. Ми бачили ще в серпні, що вугілля на складах ТЕС та ТЕЦ не вистачає. Зараз ми вже бачимо результати цієї нестачі. Декілька днів тому було включено аварійну допомогу з подачі електроенергії з Білорусі. Я думаю, що будуть і віяливі, на жаль. Особливо взимку, там, коли морози будуть. І буде графіки обмеження, і будуть зупинені підприємства. Зрозуміло було, що газ буде дорожчий восени, ніж влітку. Чому дійсно не було закачано газу досталь для того, щоб хватило і нам, і промисловості? А з приводу вугілля – це також запитання. На жаль, не було можливості йому задати. Та депутатів залишили сам на сам зі своїми питаннями. Урядовці покидають залу. За годину на вихід і слуга Галина Третьякова. Її на цілий тиждень відсторонили від пленарних засідань за скандальні висловлювання про смерть Антона Полякова. У той день вона написала у фракційному чаті, що це мінус один ворог.
Відсторонити намагалися і депутатку від «Європейської солідарності» Ірину Геращенко. За її слова, дворічної давнини про зелених чоловічків та голосів не набрали. Очевидно, що ця відвідка прилетіла тому, що вчора пані Геращенко посміла в присутності пана Зеленського згадати про те, що в регламентному комітеті вже тиждень знаходиться заява від всіх фракцій з вимогою відсторонити пані Третьякову. На тому депутати й розійшлися. Попереду в них тиждень роботи в комітетах і фракціях. Та повернутися під купол їм буде складніше. Із 15 листопада пускатимуть лише вакцинованих або з негативним тестом на ковід. І на комерційній основі будь-хто, і депутати, і не депутати, працівник апарату, працівник медіа. Якщо він прийшов до Верховної Ради, у нього немає ні сертифікату, ні ПЛРу, він там зможе це тестування отримати. На сьогодні у Верховній Раді близько 200 вакцинованих депутатів із 420. Це неофіційні дані. Хоча в парламентському медпункті і вакцина є, і лікарі чергують щодня. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». На фронті ворог знову веде в обстріли із забороненої зброї. Поблизу Причепилівки українські позиції противник накрив із мінометів 120-го калібру. А біля Болотенного, Кримського та Луганського – з 82-го. Напередодні також із мінометів ворог обстріляв КПВВ «Золоте» та пошкодив захисні споруди пункту пропуску. Утрат серед армійців немає. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції в районі Світлодарської дуги, де лінія оборони вдається в окуповану територію. Окопи зустрічають нас рясним холодним дощем. Армійці таку погоду не люблять. Окрім дискомфорту, вона становить небезпеку для життя бійців. Це погано, тому що дощ дуже погано видно їхні позиції і все. Це усложняє навпаки. У будь-який момент по цих укріпленнях може вдарити смертельний метал. Зазвичай ворог комбінує озброєння. Під прикриттям кулеметів б'є з важких калібрів. Але вояки задніх не пасуть. Близько 19:00 сепаратисти відкрили вогонь по нашій позиції зі стрілецької зброї, з автоматів Калашникова. І також закинули декілька вогів з підствольних гранатометів. Ми доповіли про події своєму командуванню і надали адекватну відповідь. Через деякий час сепаратисти припинили свій вогонь. Або їм підвезли БК, бо вони мовчали. Ось тиждень вже почались ці обстріли. Стрілецької зброї. Літом було спокійніше, кажуть армійці. Зараз противник пішов на загострення. Зараз в основному ході холода починається, і листя вже, да, якби з дерева упали, посадки видно дуже добре. То вони, ну, давлення сильніше надають в даний час. Днями на протипіхотній міні підірвався один із місцевих собак, які вже призвичаїлися жити поруч з бійцями. Пес ціною власного життя врятував вояків. Це ПОМ-2, застосовується силами Російської Федерації. От закидаються. Це вже розрив, після того, як воно здетонувало. Закинули його місяць тому. Але час самоліквідації у нього 72 години. Чому воно так довго протрималося, ми не знаємо. І коли собаки бігали, то якимось чином, якоюсь певною силою здетонувало. Ці заборонені низкою конвенції боєприпаси особливо небезпечні в заростях. Ось так міна виглядає у зведеному стані. Від пристрою, ніби лапи павука, у різні боки вистрілюють шнури детонації. Варто лише зачепити один з них. Такі подаруночки від ворога прилітають чи не щотижня, тож навіть на нібито безпечних позиціях і закритих від вогню окопах потрібно бути постійно напоготові. З Донецької області Руслан Смащук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». В Одесі й досі розшукують винуватця смертельної аварії, що сталася напередодні увечері. Загинула 15-річна дівчина, її 21-річний брат травмований. За словами правоохоронців, водій легковика наїхав на людей на пішохідному переході. Із місця дорожньо-транспортної пригоди кермувальник утік. Його автівку згодом правоохоронці знайшли. Кількість смертей на дорогах України від початку року вже перевищила 2000. 800 дітей стали потерпілими. 35 ДТП скоїли неповнолітні водії. Про це в ефірі одного із телеканалів повідомила генпрокурор Ірина Венедіктова, коментуючи ситуацію із нещодавною аварією в Харкові. Нагадаю, наприкінці жовтня 16-річний хлопець за кермом «Інфініті» на шаленій швидкості зіткнувся з іншим автомобілем.
Водій останнього загинув. Винуватця автопригоди відправили до СІЗО. У Бельгії трагічно загинула оперна співачка з України. 28-річна Елла Петніченко навчалась у Королівській консерваторії міста Л'єж. Трагедія сталася у вівторок. Як пише місцева преса, дівчину збив трамвай. Петніченко родом із Донецької області, закінчила Харківський університет мистецтв. 3 роки тому поїхала на навчання в Бельгію. Незадовго до інциденту дівчина пройшла відбір на престижний конкурс для молодих оперних співаків у Парижі. Понад 100 кілограмів наркотиків та лабораторія у звичайній сільській хаті. На Тернопільщині поліцейські викрили зловмисників, які виготовляли та збували наркотики. Організував справу місцевий житель, ще й пасенка залучив. Вирощували зілля і біля хати, і в лісопосадках, і на полях. Затримали чоловіків, коли ті автівкою розвозили товар. Вартість вилученого на чорному ринку становить понад 3,5 мільйони гривень. Організатор вазовим пасенком займалися виготовленням психотропний речовий амфетамін, а також вирощуванням рослин коноплі, які в подальшому виготовляли наркотичні засоби марихуану. А посередник, який проживав в місті Тернополі, входили його обов'язки під пошук клієнтів, зокрема і оптовиків. Залізний паркан із колючим дротом на кордоні з Білорусі почала зводити Литва. Загорожа заввишки 3,5 метри протягнеться на 500 кілометрів. На це будівництво уряд Литви виділив понад 150 мільйонів євро. Стіна має зупинити потік мігрантів із Білорусі. У ЄС неодноразово наголошували, режим Лукашенка штучно створює міграційну кризу на кордоні з Литвою, Латвією і Польщею у відповідь на санкції проти Мінська. Відмежуватися від Білорусі планує і Польща. У тамтешньому МВС заявили, до кінця наступного року зведуть 5-метрову огорожу протяжністю 180 кілометрів. Там також встановлять новітні системи спостереження та долучать до роботи ще 750 правоохоронців. Водночас міністр оборони Польщі опублікував фото білоруських прикордонників, які патрулюють рубежі з ножицями для металу. Мовляв, це звична справа. У такий спосіб нелегалам допомагають турувати шлях до ЄС. Віскі для Помпео. Скандал. В американському держдепі там не можуть знайти коштовні подарунки, які іноземні держави передавали для перших осіб. Зокрема, і презентований японцями алкоголь за майже 6 тисяч доларів. Куди ж це поділося? Дмитро Онопченко розкаже про незвичне дипломатичне розслідування. У держдепі щойно завершили резонансне внутрішнє розслідування. Стурбована служба протоколу ще в січні просила з'ясувати, куди поділися численні подарунки, які чиновники отримували за часів Трампа. Зокрема, не могли знайти пляшку японського віскі, яка коштує 5800 доларів. Немає золотих пам'ятних монет, кожна вартістю 1500. Зникли також цінні сувеніри, мармурові шкатулки і шкіряні портфелі. У дипломатії так прийнято. Під час будь-якого офіційного візиту іноземні гості, міністри, президенти, прем'єри привозять щось у подарунок і передають держсекретарю. Але за внутрішніми правилами залишити все це собі навіть найвищі американські чиновники можуть тільки в разі, якщо вартість не перевищує 390 доларів. Все, що дорожче, віддають на склад у Держдеп на довічне зберігання. Із цього приміщення, коли після зміни влади в країні призначені Трампом чиновники залишали будівлю, все і зникло. Зокрема, подарований японським урядом алкоголь. І преса тепер зловтішається. Чому Держдеп непокоїться через якусь пляшку віскі? Віскі згадують у звіті. Де воно поділося, невідомо. Навіть порожньої пляшки не знайшли. Ну, це з усіма нами трапляється. Телеканали навіть кореспондентів у Японію на пошуки відрядили. Цікаво ж, яке воно з виду і який смак має. Алкоголь за 6 тисяч доларів. Але якщо преса очікувано зацікавила лише випивка, то служба генерального інспектора шукала й інші цінності і сувеніри. З'ясували, за рік ключі від держдепівського складу дарунків різні працівники отримували понад 3000 разів, але хто що звідти взяв, встановити тепер неможливо. Камер спостереження всередині немає, коробки порожні, а винуватців так і не знайшли. Колишній очільник відомства Майк Помпео від цього відхрещується. Каже, винуваті ті, хто його змінив. І гадки не маю. Я навіть не торкався, до мене нічого не доходило. Держдеп це все втратив через свою жахливу некомпетентність. А я, коли там працював, лише дієтичну колу пив.
Отже, розслідування, яке майже рік тривало, завершилося нічим. Хіба що чиновники адміністрації Байдена тепер заздалегідь проситимуть іноземних лідерів нічого їм не привозити, щоб і самим під вогонь не потрапити і не стати фігурантами новинних програм і сюжетів. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У світі напередодні зафіксували понад 500 000 заражень ковідом. Близько 7,5 тисяч людей померли від ускладнень. Серед держав із найбільшим денним приростом – США, Росія і Великобританія. Спалах коронавірусу фіксують і в Китаї. Людей просять не виїжджати за межі країни без нагальної потреби. У США нещодавно дозволили щепити дітей віком від 5 до 11 років. У Нью-Йорку навіть платитимуть по $100 за укол. А от у Латвії грошову компенсацію пропонуватимуть дорослим у разі ускладнень після вакцинації. У Німеччині вже 2 дні поспіль фіксують рекордну кількість нових випадків ковіду. Лише минулої доби виявили 37 тисяч інфікованих. Це абсолютний максимум від початку пандемії. А за день до того занедужали майже 34 тисячі німців. Збільшилася кількість смертей. Від ускладнень ковіду померли 154 людини. Про це повідомляють в інституті імені Роберта Коха. Без терміну давності. У Німеччині судять колишнього охоронця концтабору Заксенхаузен. У чому звинувачують 100-річного Йозефа Шуца? Яке покарання йому загрожує? Тетяна Логунова розкаже. На всіх засіданнях він ховає обличчя від телекамер та присутніх у залі. Попри солідний вік, чоловікові нещодавно виповнилося 100 років, Йозефа Шуца визнали таким, хто здатен відповідати перед судом. Колишнього охоронця концтабору Заксенгаузен обвинувачують у причетності до масового вбивства в'язнів. Цифра, оголошена у залі суду, шокує. Йдеться щонайменше про 3,5 тисячі людей. Ці судові процеси мали відбутися багато років тому, але краще пізно, ніж ніколи. У певному сенсі це означає, що німецька правова система не спрацювала належним чином. Ми знаємо, що багато нацистських злочинців уникли покарання або отримали смішні вироки. Тому такі суди дуже важливі. У Заксенгаузені Шут служив 3 роки. За даними обвинувачення, він знав про масові вбивства євреїв, ромів і радянських військовополонених. Імовірно, навіть брав у них безпосередню участь. У цьому випадку німецький закон дозволяє визнати його винним у співучасті в убивствах. Навіть якщо через стільки років не вдасться встановити особисту ступінь провини. Йозеф Шуц на засіданнях переважно мовчить. Він лише раз узяв слово і сказав, що ні в чому не винен. Мовляв, у Заксенгаузені справді служив, але й гадки не мав, що там роблять із ув'язненими. І взагалі він уже погано пам'ятає події тих років. На кожному судовому засіданні присутні колишні в'язні концтабору і родичі тих, хто там загинув. Приїжджають із Ізраїлю, Перу, Польщі, Франції, Нідерландів. Антуан Грумбах втратив у Заксенгаузені батька. Емоції переповнюють, мені важко говорити, не можу. Я чекав на це 80 років. Свій вирок суд оголосить у січні. Зважаючи на вік Шуца, навряд чи його відправлять відбувати покарання за грати. Але вже саме визнання чоловіка винним матиме символічне значення. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». На високу посаду у Ватикані вперше призначили жінку. Сестра Рафаела Петріні стала генеральним секретарем губернаторства. До її повноважень входить нагляд за адміністрацією Ватикану, а також за музеями, поштовими відділеннями і монетним двором, і поліцією. Призначив її сам папа Римський Франциск. Мовляв, хоче, щоб жінки відігравали важливішу роль у Римо-католицькій церкві. У Києві нагородили переможців 3-го всеукраїнського студентського конкурсу імені Героя Небесної Сотні Сергія Кемського. Участь у фіналі вибороли слухачі 3 університетів із Київщини, Рівненщини і Львівщини. Хто очолив переможну трійку, дізнавалася Марина Глущенко. У конкурсі імені Героя Небесної Сотні Сергія Кемського взяли участь студенти та аспіранти із різних вишів України. Розглядалися наукові роботи абсолютно різних напрямків та дисциплін. Головною темою для аналізу стала революція гідності. Мета конкурсу – зберегти пам'ять, активну пам'ять. Пам'ять, яка не в монументі ув'язнена, а пам'ять, яка активна, яка якраз залучає підростаючу молодь, заради якої, по суті, був Майдан. І побачили, що цей конкурс користується надзвичайно великим попитом серед студентської молоді, оскільки кожного року
заявки зростають. Конкурс проводять третій рік поспіль. Цьогоріч до відбіркової комісії надійшла рекордна 71 заявка. Учасники проходили три етапи відбору. На першому і другому вивчали правовий, міжнародний та культурологічний аспекти Революції Гідності та Євромайдану. На третьому презентували свої дослідницькі роботи. Перше місце в конкурсі зайняла Христина Самарин. Півроку досліджень і клопіткої праці, і ось вона – переможниця від Острозької академії. Христина не змогла особисто відвідати захід, проте долучилася онлайн. Ми працюємо на те, я працюю, мої колеги – працюємо на те, щоб подвиг Небесної Сотні був недаремним, щоб Революція Гідності нарешті відбулася, і щоб наші дослідження, наші тексти так само доклалися, були внеском в побудову вільного, справедливого і здорового суспільства. Друге і третє місця посіли студенти КПІ та Львівської політехніки. Переможці отримали дипломи, видання музею Майдану та грошові винагороди. Кожен з них планує і надалі розвивати свою наукову діяльність. Тематика Революції Гідності, мені здається, для будь-якої молодої людини вона є цікавою. І в мене виникло питання, наприклад, чому ми там кожні 10 років виходимо на Майдан і чому наша демократія не працює. І це була така спроба розібратися з цим питанням і презентувати ширшому колу, власне, ці результати дослідження. Відзнаку імені Сергія Кемського започатковано 2018 року в пам'ять про політолога, журналіста та активіста Євромайдану. Організатори конкурсу переконані, з часом все більше молоді долучатиметься до ґрунтовних досліджень Революції Гідності, яка стала однією з визначних сторінок української історії. Марина Глущенко, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Мандрівка завдовжки в 40 років. Гурт «Абба» повернувся із новим альбомом. Реліз платівки під назвою «Вояж» – перший після возз'єднання легендарної четвірки. Останній альбом «Абба» вийшов у листопаді 1981-го, до речі, уперше на прогресивному на той час носієві – компакт-диску. Але упродовж наступних кількох років колектив розпався. 2018-го світ облетіла звістка, що «Абба» знову разом. І ось уже в нову цифрову епоху свіжі пісні гурту можна послухати на інтернет-сервісах. Місія – знищити астероїд. Проєкт за голівудським сценарієм підготували в НАСА. Агенція запускає апарат, який має змінити траєкторію руху астероїда. Експеримент під назвою DART стартує наприкінці листопада. Мішень – астероїд Діформос, що за 11 мільйонів кілометрів від Землі. Апарат повинен врізатися в нього і буквально збити з курсу. Вибране космічне тіло жодної загрози для Землі не становить, але місія дозволить випробувати програму в польових умовах. На випадок, якщо людству справді загрожуватиме позаземна каменюка. І на цьому у мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-го. Я з вами прощаюся на тиждень. Гарних вам вихідних.